Відіскоп. Пройшов черговий тур Бундесліги, і нам знову є про що поговорити, оскільки він знову був цікавим, знову був насиченим, певною мірою несподіваним. Принаймні, деякі результати Олександра Панчука здивували так точно. От деякі прогнози його не виправдалися, і напевно таки бесіду цю ми з того і почнемо. Так, з того, що найбільше зараз цікаво українським вболівальникам, та думаю, німецьким теж. Як виглядає Баварія, в що вона грає, і які у неї результати ось після нового року? Ну, Баварія дійсно дивує, дивує негативний бік. І тут справа саме в футболістах і в команді, і в їх взаємодії на полі. Тому що після Вольфсбургу здавалося, що Пеп побачив, і він зараз змінить гру, і вже на Шальке буде інша команда. Цього, на жаль, не сталося. Ми побачили знову цей хаос, це незрозумілі дії футболістів, абсолютно незлагодженість в центрі поля. І пара, особливо пара Алонсо-Швайнштайгер, не є тією фундаментальною парою, яка повинна будувати атаки, яка повинна їх зупиняти. Вони діяли як два окремих персонажі і намагались на якихось своїх індивідуальних якостях зробити точний пас вперед, а нічого не йшло. І зрештою результат матча проти Шальки багато хто звинувачував арбітра, який там видалив Боатенга, пенальті поставив і не зарахував гол Лівандовський, який насправді був, як нам показав повтор. Ну, насправді це все неправда. Баварія не виграла цей матч абсолютно заслужено, і якби, я думаю, якби навіть вони грали 11-х всю гру, навряд чи щось би змінилося. Тому що, ну, не було видно, за рахунок чого вони планують переграти Шальке. В атаці начебто всі футболісти залишились ті самі, а Томас Мюллер, Робен, ну, жодним чином не взаємодіяли. Це дивно, тому що в минулому колі Бундесліги всі ці зв'язки були відпрацьовані, всі ці пари працювали між собою дуже гармонічно, а тут минула зима і це все кудись пропало. Ну, от що змінилося в Баварії, на твою думку, якби у порівнянні з тою командою, яка не помічала нікого в осінній частині чемпіонату і взагалі Єврокубків, так, якщо говорити також, і нинішня Баварія, яка за складом, ну, де-факто не змінилася, тренер лишився той же, вболівальники ті самі, знову забита Альянс Арена, але результат і гра, що найголовніше, не та. Що змінилось? Ну, відсутність Філіпа Лама, можливо, настільки сильно впливає на команду не з точки зору його ігрових якостей, а з точки зору його самої присутності, як капітана, як лідера, який, мабуть, і підказує ще своїм партнерам, куди бігти і що робити. Ну і, зрештою, от коли Філіп грав в центрі поля поруч з Алонсо, все виглядало дуже злагоджено. Насправді, Філіп Лам його підстраховував, Алонсо грав трошки глибше, і якби вони класно взаємодіяли. Швайнштайгер не виконує функції Лама, судячи по грі. І ось в цьому, насправді, мені здається, ключова їхня, ну, така проблема, яка вилізла в цьому матчі. Плюс, мабуть, ще є біда центрфорварда. І Роберт Лівандовський сів на лаву запасних після не дуже вдалої гри проти Вольфсбурга. А Томас Мюллер, як і решта гравців, чомусь в поганій формі. Чомусь збори, видно, пройшли не так, як було потрібно Гвардіолі. І ось ці дві проблеми. Такий варіант, що Гвардіола якраз, ну, знаючи, що в чемпіонаті є величезний запас міцності і все таке інше, вирішив, якби, на початку сезону, другої частини сезону, так дати не те, щоб відпочити, а просто так притримати, скажімо, команду для того, щоб уже на матчі Ліги Чемпіонів вийти і засяяти знов. Для того, щоб вистачило на довгий сезон із імовірним фіналом. Ну, я би так не міг сказати, тому що ми бачимо, як Пеп просто бігає по бровці і переживає, нервує, кричить і пояснює своїм гравцям, що він від них чекає. Якби він десь розумів причину цього спаду, ну, там мінімального спаду, можливо, вони виграють решту матчів. Він би спокійніше реагував і, ну, на те, що відбувається на полі, а так він, ну, дуже серйозно переживає з цього приводу, і він явно не розраховував на те, що команда втратить ось уже 4 бали на старті нового кола. Тому я не думаю, що він притримує сили, скажімо так.
В нього пріоритет виграти Бундеслігу якомога раніше. І, можливо, це станеться не так, як в минулому році в березні, а, можливо, там середина, кінець квітня. Але за кілька турів до кінця, за 2-3 тури, Баварія, ну, повинна вигравати. Не така ціль. Не знаю, як складеться насправді після того, що ми бачимо на полі. Але така мета в них є. Тому він повинен дуже, да, якісно розподілити сили по цьому відрізку. І зробити так, щоб команда була в оптимальній кондиції на півфінал Ліги Чемпіонів, ну, до якого вони, власне, йдуть. Тому що інакше результат буде провалом. Ти так сказав одразу про півфінал, якби. Ну, відповідно, твоя думка відносно співвідношення сил у матчах Баварія-Шахтар не міняється поки що? Ну, Шахтар не лідер чемпіонату України, розумієте? Якби немає просто підстав вважати, що Шахтар здатен переграти лідера Бундесліги. По тому, що я бачив Шахтаря в чемпіонаті України, навіть ці такі незрозумілі втрати балів з тим Металургом Донецьким у Києві, ну, Шахтар поки не дає в собі впевненості. Наступний матч Баварії буде у Штутгарті. Так, чи може це стати, ну, скажімо так, краєм їхніх невдач на початку сезону? Можливо. Можливо, дуже важко уявити, як Штутгарт забере очки в Баварії, тому що останні кілька сезонів були розгроми, і на Mercedes-Benz Arena були розгроми від Мюнхена. А в останньому році, здається, чи попередньому, останньому сезоні була феноменальна гра, 2-3, здається, там Тіаго забив на останніх секундах і вирвав цю перемогу. І все одно Штутгарт залишився з нулем. Ну, Штутгарт — це не Шальке, це не Вольсбург. Команда сама по собі знаходиться в проблемах вже кілька років. І безвилазно абсолютно, і безпросвітно. Тому, ну, якщо Баварія ще й в Штутгарті втратить бали, тоді вже можна буде говорити про якісь більш серйозні проблеми. Штутгарт, так, дійсно, він там внизу, третій знизу, так, здається, на даний момент. І в цьому контексті хотілося б згадати ще одну команду, яка вже відірвалася від дна турнірної таблиці і відійшла на таку більш-менш безпечну дистанцію. Ну, зараз, десь так останні 3 місяці, ми спостерігаємо за відродженням Вердера, так, і на даний момент за 3 місяці команда нарешті таки змогла відірватися від дна і відійти. Це максимум, чого може досягнути даний Вердер? Які твої враження від цієї команди? Враження тільки приємні. Звісно, було кілька невдалих матчів вже при Вікторі Скрипнику, але враження неймовірно приємні, тому що видно, як від матчу до матчу гра команди стає такою більш міцною, більш дорослою, більш солідною. Результат не завжди приходить, тому що від суперника завжди відштовхується Вердер. Але, зрештою, останні ігри показують, що Віктор Скрипник знає, що йому робити, як. І він дійсно, як він сам каже в своїх інтерв'ю, я зараз не думаю про очки, я хочу покращити гру команди. От він її дійсно покращує, а результат вже повинен прийти сам по собі. Він не займається математикою, як він розповідав. Він не рахує бали, скільки там потрібно для невиліту і так далі. І це приємно. Ось був обіграний Хофенхайм, була обіграна Герта. Впевнено. Дуже якісно в захисті було відіграно. Порівняно з тим, що робив попередній тренер, зміни відбулися на полі, ну, футболісти, лінію захисту трошки змінив Віктор Скрипник. І ось ці 3 перемоги поспіль дозволили піднятися на 11 місце. І, в принципі, по потенціалу ця команда, ну, вищої половини таблиці. Я не скажу, що сезона Єврокубки в жодному разі. Там за складом просто їм буде дуже важко потрапити в топ-7. Але це вища половина турнірної таблиці. Ну, виходячи з того, що у Вердері, ну, фактично не було ніяких кадрових змін, так, навіть в це міжсезоння. Ну так, там один пішов в оренду, 2 прийшло з оренди. Ну, якби такі незначні абсолютно перестановки. Але команда виглядає зовсім по-іншому, ніж при Дуті, так. Чи можна говорити саме про тренерський хист Віктора Скрипника? Чи не занадто рано все говорити про це? Рано, дійсно рано. Якби, я дуже скептично ставився до тої новини, коли він продовжив контракт з Бременом. Тому що там буквально кілька матчів пройшло, він виграв 2 стартових поєдинки, і тут йому контракт пропонують.
тренеру, який ніколи не грав на такому високому рівні, як не працював на такому високому рівні. Але видно, люди в клубі, в керівництві знають його дуже гарно. Він працював майже з усіма молодіжними командами. Вони знають його методи, його роботу, його заслуги. Плюс в нього є, скажімо так, жилка чемпіона, тому що він сам був чемпіоном Бундесліги в свій останній рік кар'єри футболіста. В 2004 році він ще пам'ятає, як працював Томас Шаф. Він ще... Більше, ніж пам'ятає, вони досі дружать. І мені здається, що ось коли футболіст сам був, коли тренер сам був чемпіоном як футболіст, він десь просто знає, що треба робити для того, щоб досягти результату. І ось це йому дуже сильно допомагає. Плюс це дає йому авторитет в роздягальні, і він може поставити на місце будь-кого з сьогоднішніх гравців Вердера, і вони, я впевнений, будуть його слухати. І жодних конфліктів там, зараз точно не виникає, і в перспективі виникати не повинно. Він Девіс Зелькіном показав, Франко Ді Санто при ньому дуже класно заграв. Аргентинець взагалі в останніх двох матчах забив 3 голи, і в Хофенхайму там за меж штрафного прекрасний удар вийшов. Він намагається, мені чомусь нагадує цей Вердер збірну Греції Оттори Хагеля, коли навіть не 4-го року, а вже 10-го, коли тренер намагається з того, що в нього є, витягнути абсолютний максимум, використати всі резерви футболістів і грамотно їх поставити на полі, щоб ти швидко біжиш, ти будеш бігти, тому що іншого немає. Ти вмієш бити поворотом, ти будеш грати попереду. Це банально, але використати максимально якості футболістів – це дуже важливо. Я б посперечався відносно схожості Вердера із тією збірною Греції, якби ця команда... Саме в контексті використання сил. Стиль гри різний. А от те, як використовував своїх нетехнічних греків Оттори Хагель, ось якось так це виглядає зі Скрипником. Цікавий матч ще у Скрипника попереду проти Байера із Леверкузена. Це команда, яка йде достатньо високо, команда, яка претендує на місце в Лігі чемпіонів. З одного боку, з іншого боку, навіть при Дутті Вердер в Леверкузені зіграв нічию результативно, феєрично, красиво. Чого чекати от зараз від цього поєдинку? Чи зможе? Все ж таки, Леверкузен, так, це буде найсерйозніший суперник поки що після зимової перерви, з одного боку. З іншого боку, якби... Вердер зараз радує. Я не буду сильно плакати, якщо Вердер програє Байеру. Тому що причини будуть очевидні. А для мене був дуже важливий матч проти Хофенхайма, тому що це теж команда з верхньої половини таблиці. Це команда, яка боролася на початку сезону за Лігу чемпіонів. І от саме обіграти Хофенхайм означало заявити про свої сили і заявити про свої можливості. Якщо з Байером, нічия буде прийнятним результатом проти Байера, перемога – прекрасним результатом. Поразка не буде бідою абсолютно. Навіть домашня? Навіть домашня. Тому що команди, бюджет клубів зовсім різний, фінансові можливості зовсім різні. І коли Байер дозволяє собі просто купувати гравців, Вердер не може дозволити просто купувати гравців. Навіть там по 4-5 мільйонів не говориться про це більше. Це космічна сума для нинішнього Вердера. Не говориться про суми більше. Плюс Байер непогано зіграв проти Герти на виїзді. Важливі очки здобув. І якби команда... І потрібні бали для того, щоб боротися за Лігу чемпіонів, тому дуже важкий буде матч проти Байера. Нам буде, зрештою, прошу поспілкуватися знову після цієї гри. Без прогнозів жодних на цей раз. Добре. Тоді на сьогодні досить. Поспілкуємося ще, сподіваюся, після наступного туру Бундесліги, поки вони йдуть часто. У нас багато приводів і, слава Богу, чемпіонат не розчаровує, а підкидує нові-нові веселі теми. Вітіскоп. Спортивне відео.